Ми вітаємо на нашій студії Михайла Головка, народного депутата України. Ранок добрий вам, добрий пане ранок. Михайле. Добрий ранок. Ну, досить непогана звістка. Чи не вважаєте ви так, що Петро Порошенко зустрівся із Дональдом Трампом, а це означає, що перемовини між Путіним і Трампом в понеділок можуть йти в потрібному для України руслі? Чи не так? Ну, в потрібному для України руслі перемовини будуть йти незалежно від зустрічі Порошенка з Трампом. Тому що Дональд Трамп, він себе веде як американський націоналіст, який захищає власні національні американські інтереси. І мені імпонує його позиція, коли він розкритикував позицію Європи, в першу чергу Німеччини, Франції, в даному випадку Німеччини, яка торгує з Москвою, яка будує північний потік, яка заробляє, а яка не хоче відповідно належно там виділяти кошти на утримання структури ну, НАТО. Так, скажімо так, так, він публічно посварив Європу це правильно за зробив, те, що так. Вони співпрацюють. І от ми побачили на практиці, і це відверто стало, коли вже Трамп підняв питання на весь світ, що в той самий мінський формат, в якому ми були, тобто Німеччина і Франція з Москвою, це для нас це є утопія. Це заздалегідь неправильний формат. Це, тобто, друзі Путіна проти України, можна його назвати. І «Свобода» попереджала, що в цьому форматі нам не можна очікувати успіху, і ми не повинні в ньому брати участь. Нам потрібен будапештський формат, де була Британія і Сполучені Штати Америки, які чітко давали гарантії безпеки Україні, і які зовсім не церемоняться з Російською Федерацією. Ну, церемоняться, судячи? Ні, ну почуй, послухайте. Ні, якщо є гарантії, то церемоняться в такому разі? Ні, дивіться, насправді, згадайте, як себе ведуть, наприклад, британські дипломати, коли висунули російських дипломатів так за це вбивство. Не вбивство, а лише спробу отруєння. А тут анексія території. Ви кажете ну, про те, що... Так, послухайте, так я хочу сказати, що ми не бачили таких дій зі сторони, в тому числі Франції, ми не бачили зі сторони Німеччини такі дії. Ми бачимо постійно якісь домовленості Меркель з Путіном, ну і будівництво Північного потоку, ну це ні ніж в спину Україні. Ну, давайте говорити відверто. Бачите, поки що немає, от, бо є репліки від президента Дональда Трампа, а поки що таких зворотніх реплік, що, наприклад, це припиняється побудова Північного потоку-2 від Німеччини, ми не чули. Ну і не варто вичікувати якихось вагомих рішень та змін в українському питанні від майбутньої зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна. Таку думку у нашому ефірі озвучив російський опозиційний політик Леонід Гозман. Президент Трамп не имеет таких огромных полномочий в решении внешнеполитических вопросов, как президент Путин. Вот, и поэтому Трамп может думать все что угодно, там Крым российский, не российский, но он не может его признать российским. Да? Я думаю, что вам опасаться нечего. Надеяться я бы тоже особенно не стал, потому что вопросы это сложные, болезненные для всех, а у них цель не достичь, не столько достичь результатов, сколько доказать им, и, ну, в общем, доказать тем, кто для них важен, что они вот крутые. Что... Про що б не домовились під час майбутньої зустрічі Трамп і Путін, головне, щоб це співпадало з загальною політикою Сполучених Штатів. Інакше жодна обіцянка американського президента не буде виконана. Про це в ефірі «Вечірнє прайм» сказав журналіст Дмитро Гордон. Можемо послухати. Не забувайте, над Трампом є політбюро. Трамп – це председатель ісполкома. Он не фигура, это не диктатор, это не фигура, которая говорит, будет так и будет так. Он может сказать Путину, что будет так, а потом ему покажут в Штатах большую дулю и скажут, нет, будет так. И он скажет, ой, я перегнул палку. Очікувати чи не очікувати якихось великих зрушень після зустрічі Дональда Трампа і Володимира Путіна, ми запитуємо у наших гостей. І тут цікаво було б дізнатися, от якби, от, пане Михайле, що стосується українського питання? Який меседж ми можемо отримати? Це може бути пов'язано зі звільненням політв'язнів, деескалацією конфлікту, виконання пунктів мінських домовленостей, от, миротворці ООН. Що ви очікуєте? Насправді я великих очікувань не маю, але будь-яке позитивне рішення, тобто для нас, звісно, що буду вітати, але хочу ще раз сказати, насправді, каже, повірте, знаєте, ніхто там в Європі, ми розуміємо, тим паче там в Америці не спить і думає, ось як там помогти Україні. Це наше питання і наша проблема, і ніхто так не буде себе захищати нас, як ми самі себе. Але ми повинні, звісно, ті питання піднімати, і чим гостріше ставити незручні їм питання, і про це постійно наголошувати, тому що не давати про себе забувати, так?
і апелювати до міжнародної спільноти, в тому числі до Сполучених Штатів Америки, які мають свої інтереси, і вони співпадають з нашими десь. Тобто, так? Тобто, і ми маємо це використовувати. Ми маємо бути хитрі як дипломати в тому питанні, що є в нас такий союзник потужний, як Сполучені Штати, і є в нас такий відвертий, різкий політик, президент Сполучених Штатів. Можливо, він не такий повністю самостійний, як тут говорять, але він чітко відстоює американські інтереси. І вони співпадають з нашими. Тому ми маємо використовувати максимально, витискати з себе вигоди. Фінансову допомогу, там, військову допомогу, там, тиск на Росію, там, санкції щодо них, витягнення заручників. Максимально. Максимально апелювати постійно. І це завдання нашої влади, це завдання наших дипломатів і нашої такої політики. І завжди показувати, що Росія там десь не зробила не так, там тиснути. При кожній можливості. Тоді ми маємо витягувати все, що в наших силах. А інакше, якщо цього не будемо робити, дипломати не проведуть якісної роботи, результату не буде жодного. Давайте звернемо увагу ще на одну тему. І, власне, ми згадали про Дональда Трампа. Він знаходиться з офіційним візитом в Великобританії. Вчора декілька заяв цікавих він в тому числі зробив, підводячи підсумки саміту в першу чергу. А по-друге, власне, щодо Брексіт. Ось це буде цікаво обговорити, але спершу давайте звернемо увагу ще на одну тему. Радянський Союз виробив близько 20 тонн нервово-паралітичної речовини «Новачок». Про це в ефірі 112 Україна заявив вчений Віл Мірзаянов, який брав участь у створенні, власне, цієї отрути. За його словами, щоб вбити людину, потрібно лише 2 міліграми сполуки. Науковець переконаний, що саме новачком отруїли розвідника Сергія Скрипаля та його доньку і нещодавно британське подружжя. Давайте зараз послухаємо. Мені нет сомнения, що отравляюче вещество А-234 – це іменно новичком розроботан в Росії. 17 лет потребовалось для обширного исследования всех свойств этой серии веществ. Ни одна страна в мире такими возможностями не располагала и не знала об этом секрете. Михайло, якщо, власне, розробник так каже про те, що жодна країна в світі не знала про цю історію, лише одна країна – це Радянський Союз, тим паче в таких обсягах виробляла цю отруту, це можна пів світу знищити, я перепрошую, тому що там мова йде про тони, а тут про міліграми ми навіть говоримо. Це перший момент. А другий, там був ще один цікавий епізод, коли він сказав про те, що з 2009 року все описано в книзі. Тобто формула доступна в книзі з 2009 року. Як це корелюється з тими подіями, які були в Великобританії? Насправді, мені важко це все коментувати, тому що, знаєте, ми це десь хтось щось сказав, а доказів тому дуже мало є. І, якщо, це, наприклад, може стати доказовою базою? Насправді, давайте так говорити. Те, що там Москва там, чи Радянський Союз розробляли хімічну зброю і мали це в достатній кількості, каже, це факт. Я думаю, що це кожна країна це робила, можна так сказати, з основних гравців світу. І Китай, і Сполучені Штати, і Британія. І всіх в них є. І дуже багато є. Це в Україні нічого немає. А в них все є, все нормально. Звісно, що, слава Богу, що вони це не застосовують. І ми сподіваємося, що і не застосують, бо це в інтересах людства і всіх нас з вами. Але те, що, пам'ятаєте, так само і Хусейна в Іраку звинувачували хімічні зброї Сполучені Штати, потім не знайшли нічого. Тобто тут до цього потреба відноситься. Це ще політика. Окрім того, що тут є протистояння, йде на світ, це називається дипломатична війна. От те, що зараз ми бачимо. І ясно, що наші союзники, в даному випадку Британія і Штати, які виставляють там претензії в Москві, ми маємо з того тільки, як то кажуть, радіти, тому що ми можемо для себе в тих моментах тиску на Росію щось виторгувати. Тобто, насправді, Російська Федерація могла бути непричетна до цього отруєння? Ні, я, наприклад, вірю, що вона була причетна. Чому? Тому що Москва, повірте ж, такий, маючи потужний штаб і КГБ і так далі, і маючи свою агентуру в кожному куточку світу, і планувати різні сценарії холодної війни, різні сценарії гарячої війни, в них, я думаю, що навіть ця хімічна зброя є розкинута по всьому світі. І тобто, до певної моменту вони можуть її просто при сигналі запустити. Повірте, як було б так все просто, можна вже б давно було б Москву поставити в рамки. Але зрозуміло, чому такі йдуть дипломатичні війни. Вони розуміють, що ті теж мають важелі. Вони мають ядерну зброю, там найбільший арсенал в світі. Так, вони мають хімічну зброю. В них є багато інших речей. Тому не все так просто. І ми повинні розуміти. Тому що я просто кажу, що ми не повинні бути там, знаєте, дітьми, які вірять все, що там говорять. Насправді, каже, це є шпигунські війни. І тут, каже, кожна сторона
сторона має свої джокери в рукаві і їх витягує. Ну, ви розумієте, пане Михайле, після таких ваших слів, ми будемо, я завершу тим, що будемо очікувати Джеймс Бонда, агента 007, який з'явиться і зможе розставити усі крапки на її. Тим паче, що це британський супергерой. Ну, а тим часом ми повернемося до роботи Верховної Ради і поговоримо про таке. Адже Верховна Рада таки змогла консолідуватися і зробити остаточні кроки для повноцінної роботи антикорупційного суду. В ексклюзивному коментарі 112 Україна прем'єр-міністр Володимир Гройсман зазначив, що наявність цього органу дасть можливість відновити справедливість. Хто би що сьогодні не казав, українці хочуть мати право на справедливий суд, а більше всього хочуть мати справедливі вироки по відношенню до корупціонерів, які посади вони не займали і в яких би сферах не працювали. І тому створення антикорупційного суду, вищого антикорупційного суду, було дуже важливим. З точки зору відновлення справедливості. Це з одного боку, це саме ключове питання. І друга позиція, яка є важливою, це наші зобов'язання міжнародні, які дозволяють нам демонструвати і відновлювати довіру до України або зміцнювати довіру до України і державних інституцій. І дуже важливо, щоб інвестиції, які приходять в Україну, вони теж були захищеними. Пане Михайло, у нас є, в принципі, корупція в Україні? Є. Я думаю, що з цим можуть погодитись. Є така проблема? Так, ми констатуємо наявність. Що потрібно для цього зробити? Створити відповідні інституції з тим, аби відбувалась боротьба з цією корупцією. Це вигідно, в першу чергу, в нашій країні? Я думаю, що вигідно. Скажіть, будь ласка, в чому логіка, коли міжнародні партнери дають гроші, відповідно впливають таким чином, пропонують всілякі преференції, а ми через півроку лише робимо передумови для того, аби така інституція запрацювала з-під палки. Як це взагалі можна пояснити? Насправді, дешево не спротив, і ми розуміємо, в тому числі і влади, тому що ця влада, яка є сьогодні в нас в країні, вона ж основний і корупціонер, тому що ті всі мають тут доступ до бюджету, до фінансового ресурсу, там, які просто використовують, наживаються на цьому. Ну, давайте говорити об'єктивно, тому що там Гройсман розказує, ну, це дуже гарно борці з корупцією, там на собі всі ж сорочки рвуть, які вони борці з корупцією. Якщо подивитися, які вони рішення ухвалюють, то, звісно, що давно вже б мали бути більшість влади на сидіти. А, наприклад, а які рішення, пане Михайле? Починаючи у всього, починаючи з Гонтарів, з рефінансуванням, закінчуючи урядом, бюджетом і проїданням цього бюджету, і в тому числі, починаючи з ремонту доріг і закінчуючи всім. Давайте так говорити, в тому числі не перерахунку пенсій, тарифами злочинними, Роттердам, плюс схемами. Ми можемо, куди не копнемо, ми там знайдемо судах корупції. От я вам чесно скажу. І дуже гарно розказувати Гройсману, що треба боротися з корупцією. Ну, тоді треба виникає запитання до органів відповідні. Ну, то звісно, добре, я питаюся Володимира Борисовича на минулому засіданні, що ви зробили, щоб покарати, наприклад, чиновників з НАК «Нафтогазу» Коболя, Вітренко, які собі незаконно виписали 1,5 мільярда премії. Ще ні гривні не вернули, ні долара, ні цента. А він каже, це наглядова рада. А наглядову раду хто створює? Хто є засновником наглядової? Уряд. Він має, якщо це наглядова рада його послала на три букви, сказали, Володимир Борисович, не ваша справа, ми самі розберемося, то чому він обтерся, його плювали, і мовчить, нічого не реагує. Я на його місці, на другий день, я би цю наглядову раду зразу би звільнив, ще би на них подав би прокуратуру, НАБУ, САП і інші органи, які би ними зайнялися моментально. Чому вони вкрали в народу України 1,5 мільярда, і ніхто не несе відповідальність? Кажуть, що це заслужено на премію. Де їхня заслуга? Ми ще долара не вернули, Москва ще далі судиться, вони вже кишені собі набили. 46 мільйонів доларів виписали премії. Це що вони там курять? Країна з копійки збирає, немає чим солдатам допомогти, вони собі такі премії. А ви кажете, корупцією вони борються. Та вони її покривають. Ні, я їм сказав, вони її покривають. От вони покривають. Уряд, Гройсман, всі покривають. Так, і Порошенко і так далі. Та я йому це в минулого тижня питав. І цього тижня теж запитаю. І так далі. І ще би запитав взагалі. Два роки пройшло, обіцяли звіт. Де той звіт уряду? Що вони можуть звітувати? І перед громадськістю казав Володимир Гройсман. Продовжимо. Деякі фракції Верховної Ради роблять все, аби оновлення центру виборчкому не відбулось. І таким чином, зазначив голова фракції БПП Герасимов, вони ставлять під загрозу прозорість і легітимність наступних чергових виборів. Спочатку казали, що хтось не хоче голосувати Центральну виборчу комісію, як я виступав з трибуни, через антикорупційний суд. Зроблено. Після того інші знаходили причини. Після того сказали 14-13, 13-14-20, там гралися в математику. Вирівняли цю ситуацію. Після того звернулися до нашої фракції з проханням відізвати одну з кандидатур. Ми зробили це. Після того почали казати, назвіть прізвище, зробили це.
Ми зараз чітко бачимо, що такі фракції, як «Батьківщина», «Відродження», «Радикальна партія» і, на жаль, наші колеги з коаліції зробили все для того, щоб залишити стару Центральну виборчу комісію. Пане Михайле, кому вигідно зараз, щоб Центральна виборча комісія залишалася такою, як вона є на сьогодні? І чи говориться про те, що таким чином убезпечується від можливих дострокових виборів? Ключове питання, те, що ви сказали в кінці. На жаль, панічний страх парламенту, фракцій і взагалі партій дочасних виборів. Я пам'ятаю минулого тижня, коли не проголосували і блок Петра Порошенка покинув залу, і як була атмосфера в залі, така, знаєте, страх такий трупний, що, не дай Бог, вже, якщо в нас не назбираємо 226 голосів, показує, що без БПП парламент не може працювати, це було паніка. І тут, як проголосували цей закон, ну, закон ні про що там мається, про збереження газети «Голос України», зрозуміло, що всі будуть голосувати за, спеціально такий поставили, і тут чуть шапки в голову не летять, всі скачуть з стрільців, що є, парламент працює, далі не розпускають. Розумієте, насправді це гидко дивитися, тому що я вважаю, чим швидше будуть вибори для країни, тим вигідніше. Швидше перезавантажимо парламент, швидше перезавантажимо президента, тим будуть швидші зміни в нашій країні. Тому що Україна потребує негайних змін. Тому що ця застій, оця гниль, вона, розумієте, роз'їдає нашу країну зсередини. Це корупція, це відсутність реформ реальних, відсутність перспектив. Тому наше завдання, як націоналістів, свободівців, ми розуміємо, що мають бути чим швидше вибори. І взагалі вибори можна проводити хоч кожних 2 роки, навіть кожен рік. Чому? Тому що тоді багато грошей, будь ласка, не багато грошей, Тому що сьогодні, от розумієте, не буде вигідно вкидати олігархам великі гроші в вибори і купувати їх, тому що швидко будуть нові. Це раз. Другий момент. Швидко тоді хто зрадив, хто надурив виборців, його замінять виборців, викинуть і пройдуть інші. І це краще для країни. 27 років вже викидають. Дуже коротко, так чи ні, восени будуть переобирати ЦВК? Я думаю, що так, тому що діалогу немає. В себе Народний фронт і інші партії страхують за дочасні вибори, переносить це питання на восени. У нас є ще одна дуже важлива інформація, яка стосується перейменування регіонів цілих. І далі про таке. Дніпропетровська область перейменують Січеславську. Чому обрали саме таку назву, розповів директор Українського інституту пам'яті Володимир В'ятрович. Це ініціатива частини громадських організацій з боку самого міста Дніпра, і відповідно депутат з цього регіону Андрій Денисенко зареєстрував такого роду проект постанови. Ми її підтримали. Чи підтримуєте ви, пане Михайле, зокрема, і в тому числі, чому ми бачимо супротив такий? Він, пан В'ятрович, каже про те, що, власне, це ініціатива тих людей. Але хто спитав, чи були якісь, можливо, місцеві референдуми, опитування місцеві і так далі? Ну, це історична, людей в першу чергу. Це історична, знаєте, назва, це наша історія, там Січ, там козацтво, Січеславщина, воно все просто, воно звучить, воно, аж, знаєте, всередині енергетикою пробиває. Тому я вважаю, що оце все комунізм має відійти в минуле, як поганий сон, а ми маємо будувати нову, потужну, сильну українську державу. Пане Михайле, ми вам будемо дякувати сьогодні і бажаємо продуктивної роботи у Верховній Раді. Михайло Головко, народний депутат України, був гостем каналу «112 Україна».